вас, шановні. Сьогодні ми усі зібралися тут, тому що дві людини вирішили, що жити один без одного вони уже не можуть. І прийняли рішення з сьогоднішнього дня продовжити свій життєвий шлях в якості чоловіка і дружини. Я запрошую вас на весільну церемонію Мельникової Дар'ї та Багрянцева Вадима. Ми розпочинаємо вашими оплесками. За лічені хвилини молодята займуть своє почесне місце під весільною аркою. Але спочатку давайте привітаємо тих, без кого сьогоднішнє свято, повірте, не відбулося б. Зустрічайте! Прекрасні батьки чудової донечки, батько нареченої Сергій Володимирович та мама нареченої Людмила Іванівна. Ваші оплески родині Мельникових! Я з величезною радістю запрошую зараз сюди і чудових батьків прекрасного сина, родину Багрянцевих, Олександр Вікторович та Галина Анатоліївна. Ну а тепер давайте привітаємо тих, з ким наші наречені дружать, спілкуються і кому довіряють. Знайомтеся, почесні свідки сьогоднішнього весілля, найкращі друзі наших молодят – Іван та його чарівна супутниця Каріна. Поки що тут. Займайте поки що тут своє місце під арочкою. Почесні свідки на весіллі – це завжди дуже близькі для молодят люди, адже саме з вами вони діляться своїми таємницями і секретами. А чи знаєте ви, про що мріють наші наречені? І чи можете хоч трошечки привідкрити нам завісу і щось про них цікаве розказати? Вадим мріє, звісно, стати генералом. Це мінімум. Тоді, я думаю, про щасливу сім'ю, про багато діточок, про мир і злагід в сім'ї. Я точно знаю, що Даша мріє мати трьох дітей. Іменно трьох. Я думаю, це дійсно достойно аплодисментів. Я знаю ваших друзів не так давно, як ви, але дещо мені про них теж відомо. Вони обоє абсолютно різні за характером і темпераментом. І в той же час такі схожі у своїх планах і поглядах на життя. Ця красива дівчина дуже емоційна та життєрадісна. Вона вміє так довго і нестримно сміятися кілька хвилин поспіль, що неможливо стриматися і не засміятися разом із нею. А він дуже стриманий, добре вихований, романтичний і уважний. А ще у нього неймовірно красиві очі, якими він назавжди підкорив її серце. Зараз я знаю, що вони дуже сильно хвилюються і розраховують на вашу підтримку. Зустрічайте! Під ваші оплески сюди йде наречений Вадим. Вітаємо вас, Вадим. Не знаю, чи вірите ви до кінця у те, що зараз відбувається, але це той момент, коли всі люди зібралися на момент вашого одруження, на ваше весілля. На одруження для чоловіка – це перш за все вчинок. Серйозний, обдуманий і дуже відповідальний. Ми розуміємо, чому ви зараз трошечки хвилюєтеся. Є ще один чоловік, якого переповнює зараз хвилювання. Він полюбив її з перших днів життя, коли маленькою
вперше взяв на руки. Зараз її донька у його сильних руках. І саме він веде її до весільної арки. Зустрічайте, наречена Дар'я у супроводі свого батька. Зараз перед вами той, хто із сьогоднішнього дня бере на себе повну відповідальність за щастя і благополуччя вашої донечки. Я знаю, що вам досі хочеться, аби ваша донечка була маленькою. Але вона подорослішала, закохалася і виходить заміж. І відтепер буде дружиною цього молодого чоловіка. Зараз у вас є можливість до нього звернутися. Вадим, передаю тобі твої надійні руки. Саме дорогоцінне, що в нас є, це нашу донечку. Бережи її, будь ласка. Як кажемо сьогодні красиво. Я дуже хочу, щоб поруч зі своїм коханим чоловіком ви, Дар'я, були також красивою і щасливою все життя. Кажуть, коли кохаєш, то неможливо пояснити і зрозуміти, чому це відбувається. Але все одно є якості, які ми цінуємо в людині, перш за все, те, що підкорює наше серце. Чи можете сказати ви, Вадим, чому саме з цією дівчиною ви вирішили пов'язати своє життя? Чим вона підкорила ваше серце? В першу чергу, з першого дня, як я побачив Дар'ю, я зрозумів, що її краса вже мене покорила. Потім згодом, коли я більш детально знав цю людину, я закохався ще більше в її ум, красу, доброту. І з того моменту я зрозумів, що без цієї людини я більше не зможу не дня. Скажіть, і ви, Дар'я, чому саме цей чоловік потрібен вам для того, щоб бути щасливою? Коханий мій, сьогодні такий важливий для нас день. Я хотіла тобі сказати, що дуже вдячна долі за те, що зустріла саме тебе, саме такого, як ти. Познайомившись з тобою, я зрозуміла, що означає справжня, сама справжня любов. Я обіцяю тобі, що буду тебе цінувати, поважати та оберігати своєю жіночою ласкою і любов'ю. Ти для мене мій найкращий, самий найкращий друг. І я тебе дуже сильно люблю. Зараз ви разом і вже не уявляєте свого життя один без одного. І важко уявити, що колись ви не були знайомі. Та й навряд чи в перший день вашого знайомства ви могли подумати, що колись ось так будете стояти, тримаючись за руки під весільною аркою. Давайте пригадаємо, як все починалося. Вони знали один одного ще зі школи. Але в юності не проявляли особливого інтересу та симпатії. Точніше, вона йому подобалася, а от дівчина не звертала на хлопця жодної уваги. Якось Вадим написав Даші в соцмережах. Але вона тоді взаємністю не відповіла.
І на його наступні спроби налагодити переписку теж відповідала дуже холодно і байдуже. Пройшов час, і молоді люди зустрілися в компанії спільних друзів. Вони розговорилися, а потім Вадим запросив її на танець. Збоку це виглядало настільки органічно, що Дашина сестра Юля сказала тоді їй: «Ви ідеальна пара. Було б неймовірно круто, якби ви зустрічалися». Слова сестрички виявилися пророчими. І після того вечора вони почали активно спілкуватися. От тільки бачитися молодим людям доводилося не так часто, як хотілося. Адже Дар'я була студенткою, навчалася у столиці. А Вадим працював оперуповноваженим у райвідділку міліції. Робота та навчання ставали перешкодою їх побаченням. Та чим довшими були періоди розлуки, тим солодшими були їх зустрічі та побачення. Як тільки випадала можливість, він приїжджав до неї в Київ, а вона до нього в Радівку. Вони насолоджувалися один одному і старалися провести разом якомога більше часу. За цей період було дуже багато яскравих незабутніх вражень і подій. Спільні подорожі до Львова, Одеси та Миколаєва. Поїздки на море, знайомство з батьками. А через 2.5 роки зустрічань обоє вирішили, що готові жити разом. Тож прийняли рішення змінити місце проживання і переїхали до Миколаєва. Якось закохана пара стала почесними свідками на весіллі. І того весільного дня Даша зловила букет нареченої. Для них обох це був знак. Вже через тиждень він запропонував їй вийти за нього заміж. І зробив це так неочікувано і красиво, що вона і досі згадує цей момент з ейфорією та щирою посмішкою. До них у гості приїхали друзі. Вадим сказав, що піде з хлопцями того вечора на пиво. А Даші з подругами запропонував піти в кіно. Більше того, білети для них вже купили. Це була прем'єра фільму, на яку вона так довго чекала, тож дівчина із радістю погодилася. Місця їх були в першому ряду. Кінозал був заповнений вщент. Але перший ряд виявився абсолютно вільним. Це трохи здивувало дівчину, але тоді вона ще ні про що не здогадувалася. Після реклами та демонстрації трейлерів на екрані кінотеатру під дуже романтичну музику почали з'являтися Дашині фото. Дівчина подумала, що це якийсь розіграш, і не зразу зрозуміла, що відбувається. А коли слайд-шоу з її фотографіями завершилося, в залі із величезним букетом троянд з'явився Вадим. Хлопець почав говорити їй красиві слова і запропонував вийти за нього заміж. Весь зал почав аплодувати їм. Вона, шокована і щаслива, не вірила у те, що відбувається. Фільм вони тоді так і не подивилися, бо поїхали із друзями святкувати цю радісну подію. Це їх історія. І ваші оплески цій красивій парі. В той день, коли ви, Вадим, робили пропозицію, то подарувала Дар'ї оберучку, аби вона стала вашою нареченою. Сьогодні ви знову одягнете на її пальчик золоту каблучку. Але вже для того, щоб вона стала вашою дружиною. Та перш ніж ви обміняєтеся ними, я хочу, щоб ви зараз в присутності усіх найрідніших для вас людей і ще раз підтвердили, що ваше бажання вступити у шлюб є добровільним, щирим і обдуманим. Поверніться зараз так, щоб ви бачили тільки очі коханої людини. Я буду запитувати, а ви давайте відповідь один одному. Вадим, чи обіцяєте ви любити і приймати цю дівчину такою, як вона є? Знаходите слова підтримки в непрості для неї хвилини.
достойно зустріти усе, що приготовано вам долею. Оберігати і любити її всім серцем. Бути для неї вірним чоловіком, відданим другом, порадником і захисником. Ділити з нею усі радощі і труднощі, сімейні клопоти і турботи. Турбуватися про цю красиву жінку і про ваших майбутніх дітей. Чи згодні ви, Вадим, взяти Дар'ю за свою дружину? Так. Хочу запитати і вас, Дар'ю. Чи обіцяєте ви стати для Вадима не лише коханою дружиною, а його вірним другом? Втішати і підтримувати свого чоловіка, довіряти йому, ділити радощі і труднощі на двох. Любити його в хороші часи і період труднощів. І завжди, що би не сталося, берегти вірність своєму чоловікові. Чи згодні ви, Дар'я, вийти заміж за Вадима? Так, згодна. Коли молодята дають згоду на спільне подружнє життя, то пов'язують вони не лише свої долі, а й поєднують свої родини. Адже за кожним із вас стоять ваші батьки, які з цього дня теж стають однією великою і дружною сім'єю. Ну а мами і папи надзвичайно хвилюються, коли настає час видавати заміж дочку і одружувати сина. Бо саме в цей момент, дивлячись на вас в образі наречених, вони нарешті усвідомлюють, що їх діти виросли. Це вже дорослі, самостійні люди, готові будувати своє особисте життя. Але повірити в це мамам і папам, ой, як непросто. Тому що для них ви завжди залишитеся маленькими. Назавжди залишитеся дітьми. Дорогі мами і папи, а чи пам'ятаєте ви, як ви із сльозами на очах раділи народженню своїх діток? Скільки безсонних ночей ви провели біля їх ліжечок? Як вчили їх говорити, ходити, потім водили до школи? Як ви пригортали їх маленьких до себе і щиро раділи кожному їх досягненню? Це купа спогадів, які дбайливо зберігають ваші серця. І завжди будуть гріти вашу душу. Тепер ваші дітки дорослі. І в кожному із них дуже велика частинка вашої душі, вашої любові. Підходьте зараз до своїх дітей і ставайте поруч із ними, аби ми мали можливість побачити вашу сім'ю вже в такому складі, якою вона є тепер. Підходьте і ставайте поруч зі своїми дітками. Яка красива родина. Щасливі діти в усьому схожі на своїх щасливих батьків. Ми не дуже часто кажемо своїм мамам і папам про те, наскільки сильно ми їх любимо. І я хочу, щоб сьогодні ви, дорогі мами і папи, почули слова подяки від своїх дітей. А вони, повірте, вас дуже сильно люблять і цінують усе, що ви для них робите. Без вас ваші діти б не стали такими, як зараз. І за все, що у них є, вони вдячні саме вам. Адже ви завжди ділилися з ними своїм досвідом і знаннями, в усьому допомагали і підтримували своїх діток. Завдяки вам вони знають, якими мають бути справжні батьки. І, повірте, будуть намагатися так само виховувати і своїх дітей. І дарувати їм стільки ж любові і тепла, скільки мали від вас. Донечка і синочок, від усього серця вдячні вам за те, що ви виростили їх порядними людьми. За те, що виростили їх в коханні і турботі. Ви чудові батьки. І ваші діти сьогодні вам це довели. Я дуже хочу, щоб ми усі зараз дружно поаплодували чудовим батькам Дар'ї та Вадиму. Дорогі мами і папи,
займайте своє почесне місце. На вас, дорогі молодята, я зараз прошу в присутності найрідніших для вас людей обмінятися весільними клятвами. Звичайно, говорити ви їх будете не нам, а один одному. Тому я знову вас попрошу повернутися так, щоб ви не бачили нікого і нічого, окрім коханих очей. І нехай прозвучать зараз ті слова, які би ви хотіли сказати один одному. Дар'я, обіцяю, що все майбутнє наше спільне життя ти будеш самою щасливою жінкою у світі. Обіцяю довести це не тільки на словах, а й на вчинках. Повір, наша родина буде такою міцною, як найміцніший камінь на світі. Я тебе обожнюю і дуже сильно кохаю. Рідний мій, я в свою чергу тобі обіцяю, що буду тебе завжди цінувати, завжди тебе буду поважати і по-жіночому, по-ласкавому оберігати. Я дуже постараюся бути найкращою для тебе жінкою і в майбутньому найкращою мамою наших майбутніх дітей. Я дуже тебе люблю. Я дуже щаслива, що в моєму житті з'явився такий справжній чоловік, як ти. Я тебе люблю. Дівчина каже так своєму чоловікові і виходить за нього заміж, вона залишає свій дім, родину своїх батьків і йде під опіку свого чоловіка. А ще у цей момент вона змінює частину свого імені і прощається зі своїм дівочим прізвищем. Зараз я попрошу винести його сюди. Красиве ім'я, під яким ви жили усе своє життя до цього дня. Не дуже легко вам зараз буде його відпустити. Але це потрібно буде зробити, адже ви виявили бажання взяти прізвище чоловіка, аби далі по життю уже йти з ним як єдине ціле. Від сьогодні вас будуть звати Дар'я Багрянцева. Для вас і усіх, хто вас знав, це буде трошечки незвично. Але поступово ви звикнете до свого нового імені, і воно стане для вас рідним. А дівоче прізвище почне забуватися і згодом залишиться лише у вашій пам'яті. Тож давайте зараз відпустимо його назавжди. Коли ми щось відпускаємо зі свого життя, то на його місце обов'язково приходить щось нове. Тепер, коли ви готові до свого нового життя, нового спільного прізвища, я прошу винести сюди весільні обручки наших молодят, як символ їх сімейної єдності. Обміняйтеся ними. На знак згоди цілковито і повністю належати один одному. Покажіть усім присутнім свої прикраси. Пам'ятайте, що ці обручки ви будете носити до кінця свого життя, щоб пам'ятати про день сьогоднішній. Талісманом вашої сім'ї і згадкою про цей день стане і ваш весільний рушник, який ваші дорогі мами зараз розстелять перед вами на щастя, на долю.
вічна дорога вашого життя. Беріться за руки і ступайте на рушник, аби завжди по життю іти як єдине ціле. В народі після цього кроку визначали, хто у сім'ї буде керувати – чоловік чи жінка. Я хочу побажати, щоб усі рішення вашій сім'ї приймалися спільно. Ідіть по життю разом, міцно взявшись за руки, як єдине нероздільне ціле. Ну а цей день і цей момент запам'ятайте назавжди, тому що віднині ви разом. Ви одна родина. І з сьогоднішнього дня для усіх ви – чоловік і дружина! Це ваш день, це ваше свято, і ці оплески звучать саме для вас. Перед нами молоде подружжя Багрянцевих. Моя місія на цьому завершена, шановні гості. Дякую всім вам за увагу. Настає ваш час. Час фотосесії з молодятами під весільною аркою. Підходьте.